Всім привіт. Раз. Всім привіт. Кожен клієнт, який користується певним продуктом, хоче, щоб він справно працював та щоб був зворотній зв'язок на певні дії. Імейл-листи, в свою чергу, допомагають автоматизувати спілкування з покупцями на вашому проєкті. Наприклад, підтвердження реєстрації чи замовлення, а також допомагають вирішити проблеми. Наприклад, повернення товару або зброс паролю. Ще можна відправити персональні знижки та промокоди вашому клієнту. Тож сьогодні ми будемо створювати та налаштовувати шаблони для імейл-листків з боку розробників. Хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я ділюся анонсами та думками щодо відео, які я публікую, та розповідаю про цікаві новини та складнощі, з якими я стикаюся. А нещодавно я розігрував подарунковий купон від JetBrains, який покривав 100% річної підписки на будь-який з продуктів, наприклад, PHP Storm. То щоб нічого не пропустити, підписуйтесь. Також я розумію, що зворотній зв'язок необхідний не тільки покупцям в інтернет-магазинах, а й моїй власній аудиторії, тобто вам. Для цього я створив телеграм-групу, де ви можете мене спитати про будь-що, а я завжди буду радий відповісти. Фактично, це вже ламповий чатик, де ви можете спілкуватися також між собою та допомагати один одному. Тож, окрім каналу, підписуйтесь ще й на групу. По будь-яких питаннях на кшталт співпраці, консультації та реклами ви можете мені написати на електронну пошту, і я відповім вам протягом однієї доби. І головне, якщо ви вважаєте за потрібне та маєте бажання підтримати мою роботу та розвиток каналу, буду вельми вдячний за грошову підтримку. Задонатити мені можна у валюті на BuyMeACoffee, на відміну від Patreon, вони не підтримують русню, а також нашою державною гривнею на Монобанк. В кінці курсу 50% буде направлено на підтримку дівчат та хлопців із ЗСУ, які просто зараз роблять усе можливе та неможливе, щоб вибити орків з нашої рідної землі. Якщо вас цікавить, як знайти мене у інших мережах, буду радий поділитися посиланнями на них. У LinkedIn загалом я тільки дублюю інформацію щодо виходу нових відео. Але так як в мене багато контактів та більшість з них рекрутери, я намагаюсь репостити людей, які зараз знаходяться у пошуку роботи, тим самим намагаюсь допомогти їм. А на GitHub ви завжди можете побачити, з чим я працював колись, чи працюю саме зараз, і що не відноситься до роботи саме у компаніях. Там ви можете знайти щось пов'язане з оптимізацією роботи в Magento, корисні тулзи, та наброски після воркшопів. Та й в цілому експерименти з іншими стеками та ідеями, які взагалі не пов'язані з Magento. Якщо вам щось сподобалось, можете поставити зірочку на репозиторії, мені буде приємно. А на сайті портфоліо можна дізнатися більше інформації саме про мене та про проєкти, у яких я приймав участь. І я кажу саме про проєкти у комерційному досвіді. На жаль, певну частину я не можу показувати через NDA. А щоб не пропустити виходу нових відео, підписуйтесь на канал, тицькайте дзвіночок, ставте вподобайку, залишайте коментарі. Гаразд, починаємо. Варто розуміти, що навіть якщо ви не створите жодних імейл-темплейтів, стандартні все одно будуть відправлятися. Наприклад, підтвердження замовлення, створення нового аккаунту, зброс паролю та інші. Які саме інші, ми можемо подивитися в адмін-панелі. Йдемо до Stores Configuration, Tab Sales і Sales Emails. І тут ви можете розгорнути кожний з них, тобто з існуючих табів, наприклад, Order. І там, де щось буде пов'язане з темплейт, саме тут, власне, і обирається темплейт. Так як ми нічого ще не створили, в нас буде відправлятися той, що існує за замовчуванням. Також, наприклад, можна знайти ще у Customer Configuration, Password Options. І тут, як ми бачимо, є, наприклад, ще 3 темплейти: Forgot Email, Remind Email та Reset Password. Зручніше всього буде побавитись з Remind Email, тож давайте до цього підготуємось. Для цього нам потрібно піти до Customers, All Customers та створити нового кастомера.
Тож окей, кастомера ми створили, а як залогінитись? Переходимо до кастомера, Edit і тицькаємо Reset Password. Окей, пароль ми скинули, але ж куди прийшов лист про це? Бо я зареєстрував кастомера на неіснуючу email-адресу johnsmith@gmail.com. І для цього у збірці 6 є тулза, яка називається MailCatcher. Вона допомагає відловлювати email-листи, які виходять з Magento. І ми можемо усі їх побачити. Щоб відкрити веб-інтерфейс цієї тулзи, нам потрібно взяти наш storefront домен та додати порт 1080. Тут ми бачимо помилку, можливо, воно не працює по HTTPS, тому давайте спробуємо відкрити HTTP. І так, у нас відкрився інтерфейс, і тут ми бачимо вже два листи. Перше, це коли ми створили юзера, йому прийшло повідомлення про це. І тут, до речі, була лінка, щоб цей юзер встановив собі пароль. А другий лист це умовно, якби юзер запросив зброс паролю, і йому прийшов такий самий лист. Тож давайте спробуємо створити кастомний шаблон для цього листу. Для цього ми переходимо у адмінку знову і йдемо вже у маркетинг, Email Templates. Як бачимо, в нас шаблонів ще нема. Тож створюємо новий темплейт. І тут зі списку нам потрібен Remind Password. Після того, як ми обрали, тицькаємо Load Template. Як ми бачимо, тут нам показує шлях, де цей тип листу використовується, і відповідно в якій опції ми можемо в адмінці змінити цей темплейт. Далі темплейт name нам потрібно вказати, але subject автоматично підтягується, і що саме тут написано, ми будемо розбиратися трохи згодом. І контент цього листу створений також тут. Якщо задавати template name, раджу вказувати щось таке унікальне, за що можна візуально захватитися. Наприклад, назву вашого проєкту, чи просто написати, наприклад, кастом у квадратних дужках. Візуально буде легше відокремлювати створені кастомні листи від дефолтних. Тож прописуємо тут custom, remind, password. І тепер давайте щось додамо до кастомної розмітки. І якщо ми, наприклад, натиснемо Preview Template, то в цілому ми можемо побачити, що ми отримаємо, але там, де використовуються якісь зміни, наприклад, тут Customer Name, і все, що динамічно генерується за допомогою PHP, воно показуватися не буде. Майте це на увазі. Тож це не помилка, а стандартний функціонал. Давайте збережемо те, що ми створили. І тепер нам потрібно повернутися до конфігурації. Давайте оновимо тут сторінку. І у Customer Configuration в табі Customers Password Options ми можемо тепер замінити Remind Email Template з дефолтного на кастомний, який ми створили. Зберігаємо. І після цього не забуваємо почистити кеш. Це можна зробити як з терміналу, так і з адмінки. Так як три типи кешу в нас і так вже вимкнені, нам залишається тільки рефрешнути кеш конфігурації. І тискаємо тут Submit. Так, тепер у нас все добре. Повертаємось до нашого створеного юзеру і знову тискаємо Reset Password. Йдемо тепер до MailCatcher. Знову відкриваємо новий лист, і тут вже бачимо нашу кастомну розмітку, яку ми створили, тобто TagH1 Remind Password та TagHR, який створює ось таку лінію. І чому зручніше перевіряти такі листи, наприклад, MailCatcher, MailHog та іншими інструментами схожими, бо тут ми бачимо повноцінно згенерований лист з усіма змінами. Наприклад, як тут Customer Name. Що ж, стандартні листи не так погано виглядають, але єдине, що точно захочеться, це змінити як мінімум логотип. Для цього нам потрібно перейти у адмінку, Content, Design Configuration. І там, де ми сетили нашу кастомну тему, можемо піти у Global, Edit, і гортаємо до самого низу Transactional Emails. І тут ми бачимо, що ми можемо підгрузити новий логотип. Але зверніть увагу на обмеження, що доступні файлові формати – це JPEG, PNG та GIF. Тобто SVG, який ми використовували, ми сюди завантажити вже не можемо. То одразу подивіться на дизайнах, який розмір логотипу вам потрібен, і конвертуйте SVG до PNG. Чи взагалі попросіть дизайнера це зробити. Тож тут робимо upload, йдемо до нашої теми. В мене тут вже був SVG, і з нього я конвертував це лого у PNG. І можу його завантажити. Поки що зберігаємо.
І тепер знову нам потрібно тригернути Reset Password, щоб нам прийшов новий лист у Mail Catcher. Дивимось, і дійсно новий логотип у нас завантажується. Окрім динаміки, за допомогою якої виводиться, наприклад, Customer Name, ми можемо ще вставляти глобальні зміни. Давайте підемо у адмінку, General. І тут в нас буде tab Store Information. І, наприклад, Store Hours of Operation. Ми можемо заповнити, наприклад, Monday, Friday з 10 ранку до 6 вечора. Зберігаємо. Знову ж таки, нам потрібно почистити кеш. Тепер повертаємось до нашого темплейту. І тут ми можемо вставити variable. Як ми бачимо, тут є глобальні зміни. І один з них це General Store Information, Store Hours of Operation. Вставляємо його сюди, і ось таким способом прописується цей шлях. Тобто цей шлях буде співпадати з тим, який ви шукаєте у Core Config Data у базі даних. Зберігаємо, знову відправляємо лист і ловимо кетчером. І бачимо, що дійсно значення цієї зміни виводиться в нашому листі. Але іноді бувають такі ситуації, коли ці робочі години потрібно завернути у специфічну HTML розмітку. Бо це значення можна використовувати не тільки в одному темплейті, а в багатьох email темплейтах. І ще це можна використовувати у CMS-блоках та сторінках у PageBuilder. Також, щоб не дублювати цю HTML розмітку кожного разу, ми можемо створити кастомні зміни. Єдине, про це потрібно буде попередити клієнта, щоб він знав, де редагувати нові значення. Тож, повертаємося у адмінку, копіюємо ось це значення. Тепер йдемо в System, Other Settings і Custom Variables. Створюємо нову зміну і можемо тут написати, наприклад, Working Hours. І тут також Working Hours. Тепер Plain Value ми дублюємо тут. А ось HTML value ми можемо загорнути у параграф та ще виділити це за допомогою strong. І також дублюємо це значення. Зберігаємо, повертаємось до нашого темплейту. І тут, знову ж таки, ми використовуємо Insert Variable, але ми бачимо, що тепер в нас з'явився новий розділ Custom Variables. І замість Store Hours of Operation ми можемо використати наші Working Hours. Як бачите, синтаксис тут трохи змінився. Зберігаємо, відправляємо лист, ловимо кетчером і бачимо, що дійсно в нас тепер застосувалося це значення, але вже з HTML розміткою додатковою. Що ж, з адмінкою ми плюс-мінус розібралися, тепер давайте поговоримо про те, де знаходяться темплейти у коді. Як мінімум у директорії vendor. Йдемо до PHP шторму. І насправді email темплейти можуть зберігатися у будь-якому модулі. І знаходяться вони завжди всередині модулю у директорії email. Якщо ми розглядаємо саме темплейт Remind Password, тож давайте його і подивимось. Для цього нам потрібно піти до модуля Customer, View, Frontend, і ось ми бачимо директорію email. І тут певні шаблони вже збережені. Той, який нам необхідний, це password new. Тож, наприклад, щоб його змінити, ми можемо його перетягнути у нашу тему. Давайте скопіюємо. В Registration PHP ми бачимо назву модуля, але з ним ми вже знайомі. І створюємо Magento Customer Email. І копіюємо цей темплейт сюди. Можемо одразу видалити Copyright Magento, він нам не потрібен. Повернутися до адмінки. І, наприклад, здублювати цю розмітку. Зміни поки що можемо видалити. Окей, ми зберігли, але навіть якщо ми оновимо зараз створений темплейт, ми бачимо, що нічого не змінилося. Чому? Тому що ці темплейти вже зберігаються в базі, і відповідно тим, що ми щось змінюємо у коді, ми ні на що не впливаємо. Ми змінюємо саме темплейт, тобто щось збережене, що можна потім буде використовувати, якщо нам знадобиться. І щоб переконатися, що це працює, ми можемо створити тепер ще один темплейт. Бачимо тут Template Select,
і шукаємо Remind Password. І тепер бачимо, що тут здубльований Remind Password і вказана тема, з якою цей темплейт буде підтягнутий. Тож обираємо вже новий, тицькаємо Load Template і бачимо, що наші кастомні HTML теги, елементи, вони додаються сюди. Тобто, коли вже клієнт захоче створювати якісь нові темплейти і натисне Load Template, він завантажить вже ту розмітку, яку ви безпосередньо для нього підготували. Але варто наголосити, що ці назви темплейтів, вони вже якби зарезервовані у Magento. Тобто, якщо ви створите у директорії email будь-якому модулі будь-який HTML файл з якоюсь рандомною назвою, то відповідно у списку темплейтів, ось тут, ви її просто не побачите. Бо фактично ви можете змінювати тільки ті емейли, які існують. Я маю на увазі темплейти. Що ж, давайте рухатися далі. І, наприклад, ми змінювали логотип у адмінці. Але це може бути незручно, бо у вас на клауд-проєктах може бути декілька оточень, наприклад, Production, Staging і Development. То щоб не завантажувати логотип у кожному, простіше його додати за допомогою коду, тобто у нашій файловій структурі теми. Давайте повернемось до Design Content Configuration і в Transactional Emails ми наше лого видалимо. Ще раз відправимо лист, щоб переконатися, що лого дійсно повернулося до стандартного. І все, що нам тепер необхідно зробити, це створити у нашій темі директорію Magento email і в ній директорію web. І так як в мене PNG лого вже створено, я просто його додаю до директорії web. Єдине, що його потрібно переіменувати з лого на лого email. Бачимо, що дійсно ми його сюди поклали. І в принципі це все, але не забуваємо про проблему статичних файлів, то нам необхідно статику почистити. Тож ми йдемо до терміналу і вводимо bin CLI rem-rf pub static frontend. Окей, почистили. І тепер знову можемо відправити наш лист. Ловимо кетчером. Day 2, Day 3, Day 4. Я тут декілька разів зловив тупняк, бо я перестановив Magento вже на 2.4.6, і я перейшов у девелопер режим, вимкнув кеші, але я забув про те, що потрібно було вимкнути ще підпис статиків. І якщо ви ще цього не зробили та повторюєте за мною, то логотип у вас також не буде оновлюватися, бо він закешований у попередній статичній версії. І для цього вам потрібно перейти в env.php, який знаходиться в app.etc, і прописати system default dev static sign і виставити 0. Після цього зробити bin magento app config import або setup upgrade, і після цього у вас все запрацює. Можемо переконатися, робимо reset password, і в mail catcher ми бачимо, що дійсно логотип в нас оновився. Що я маю на увазі під директивами? Давайте, певно, почнемо з перекладів. І тут ми, наприклад, вказували H1, де написали title, remind password. Але як ми вже знаємо, що в XML, що в HTML шаблонах, що в JavaScript файлах, що в knockout темплейтах, нам обов'язково потрібно усі рядки для перекладу огортати в якусь певну функцію. І тут вона також присутня, і її навіть можна побачити вже в існуючих темплейтах. І синтаксис складається з двох фігурних дужок, транс, подвійні лапки, і всередині ми пишемо наш текст. Можемо це, наприклад, навіть скопіювати і ось таким чином замінити. В цілому ви вже могли побачити, наприклад, зміни, тобто var. Також ми ще використовували custom var для working hours. Ще ми використовували config. І тут ми можемо побачити, що, наприклад, header та footer вставляються за допомогою директиви template. Тож, по факту, не так багато запам'ятати. І давайте ще подивимось на subject. Наприклад, коли ми робили load template, у нас сюди автоматично підставлялася тема листу. І вона підставлялася за допомогою парсеру і брало значення ось звідси. Тобто те, що ми вказали між subject закритим коментарем. І тут ми бачимо, що в нас переклад використовується ще зі змінами. І тут нижче ми бачимо ще один подібний приклад. То тут, наприклад, ми можемо дописати ще remind password, customer name, де customer
name буде customer name. Зверніть увагу, що тут в мене немає коми, і тут між дорівнює обов'язково не повинно бути жодних пробілів. Тобто це пишемо злитно. Якщо б нам потрібна була інша зміна, тобто друга, тут ми могли б використовувати щось на кшталт last name. Але так як у кастомеру цієї зміни наразі нема, то ми її не можемо використати. Але в цілому така опція присутня. Тобто для другої зміни просто робимо пробіл і так само створюємо якусь нову зміну. Самі ж значення для цієї зміни, вони приходять з бекенду, то як фронтенд-розробники ви можете взагалі за це не перейматися. І якщо якісь темплейти створюються, чи якісь дані в них передаються, бекенд-розробники повинні сюди створити нову зміну. Ви також це можете робити, але саме що стосується даних, які проведені у цей темплейт, це вже не ваша задача. А в цілому зміни з темплейту підтягуються ось звідси, там де вказані vars, фігурні дужки, і тут прописується var, звідки витягнути ці дані. Тобто ось так ми також можемо сюди, наприклад, передавати як значення. Тобто тільки тут ще додаємо $. А ось це ім'я зміною вказується для того, щоб ми могли використати його за допомогою insert variable у адмінці. Тобто ми гортаємо донизу, бачимо тут template variables, і ось вони є. Можемо для прикладу спробувати створити якусь свою зміну. І давайте перейдемо до фронту. І в нас є сторінка Privacy Policy. Давайте скопіюємо ось цей URL. І створимо тут нову зміну. Зверніть увагу, що тут обов'язково ми повинні поставити кому, бо інакше ви зламаєте парсер. Далі тут ми вказуємо var. І значення. Значення в нас буде this, get URL, зміна стору і шлях до сторінки. І тут ми вставляємо URL key, який ми скопіювали. І робимо дві двокрапки і вказуємо privacy policy page. І давайте тут ще створимо, наприклад, посилання. І як значення в нас буде var. І можемо ось це значення також здублювати. Також ще можна дописати target blank, щоб в нас сторінка відкривалася на новому табі. І тут використаємо translate. І ось це значення можемо тут також підставити. Зберігли. Давайте підемо в адмінку, перевіримо. Робимо low template для нашого remind password. І бачимо, що наша розмітка підтягнулася. Але якби ми хотіли динамічно вставляти цю зміну, у нас така опція також присутня. Ось template variables. І ось ми цю зміну вставили. Тобто вставилось оте значення, яке ми, власне, тут для зміни і створили. Тобто зверніть увагу, що це не умовний шорткат, як зміна, до яких ми звикли у JavaScript, що тут ми могли б використовувати якийсь скорочений варіант. Ні, тут ми хардкодимо повністю це значення, як власне і тут. Але між ось цими фігурними дужками для vars ми можемо приписати якісь зміни, які можна було б ставити за допомогою insert variable і полегшити роботу з редагуванням листів для клієнту чи контент-менеджеру. Тож давайте ось цю частину видалимо. А ось це скопіюємо. Тут назад. Ми не зберігаємо, а повертаємось до нашого листу, який ми створювали до цього. І частину вставимо ось сюди. І, в принципі, це можна прибрати. Зберігаємо, резетимо password і ловимо кетчером наш новий лист. І бачимо тут посилання на Privacy Policy Page, який, власне, в нас і відкривається. Єдине, що тут в тайтлі чомусь назва стору, а не customer name. І, власне, я, напевно, просто забув замінити, чи в якийсь момент неправильно ось сюди ввів. Давайте ще раз відредагуємо наш темплейт. І тепер бачимо наше повне ім'я, що для нас було скинуто пароль.
Що ж, давайте тепер рухатись до написання стилів. І перше, що ми можемо побачити, ось таке поле Template Styles. Але я думаю, ви здогадуєтесь, що сюди насправді стилі ми писати, звісно, не будемо. Але давайте розберемося, чого саме не будемо. Перша очевидна причина, як з логотипом, бо коли в нас, наприклад, є декілька оточень, як Production, Stage and Dev, то дублювати стилі між усіма оточеннями, звісно, незручно. Друга причина, коли в нас багато буде темплейтів, знову ж таки, дублювати одні й ті самі стилі між темплейтами, це якось дивно. І третя головна причина, не усі email-клієнти підтримують стилі, які написані між тегами style. А це поле саме генерує ці стилі. І щоб стилі нормально застосовувались для email-темплейтів, їх потрібно писати інлайново. Тобто, наприклад, ось у нас є table, тут ми можемо почати писати style, і дописувати якісь CSS-стилі, до яких ми звикли. Але до кожного тейблу писати саме в темплейті це також трохи дивно. І для цього в Magento є парсер, який може з less файлів, де ми пишемо звичайні стилі, до яких ми звикли, автоматично підставляти ось оцей inline tag style до усіх тейбл елементів, тобто HTML-тегів, які будуть у всіх наших кастомних темплейтах. Тож давайте подивимось детальніше, і ми підемо до бланк теми. В Web CSS ми бачимо ось ці три файли: email.less і email-inline.less. До email-fonts ми ще повернемось. Тож відкриваємо email.less, і тут ми бачимо звичні імпорти, які ми вже бачили у styles.m.less файлі та у styles.l файлі. Власне, про це я розповідав у відео про написання стилів. Також імпортяться зміни та спеціальний файл для змін саме під email-темплейти, щоб можна було щось оверрайдити і зробити відміни від стилів теми, якщо це, звісно, потрібно. І такий самий файл email-inline.less, і ми бачимо ті самі імпорти. Але далі в нас є підключення файлів email-base та email-extend, і тут так само. Єдина різниця, що тут стилі підключені за допомогою reference, але з цим ми також зараз розберемося. І останній момент ми бачимо Magento Import, з яким ми вже також знайомі. І у кожному модулі по співпадінню source email.less ми, в принципі, там також можемо писати стилі. Але насправді це майже не використовують, то всі стилі, які нам потрібно писати, ми пишемо зазвичай у email-extend.less. Тож звернемо увагу спочатку на email-base. Тут у коментарях нам вже залишені підказки, що можна використовувати в цьому файлі, що не можна використовувати. І тут ми бачимо, в принципі, вже якісь стилі. Спочатку це reset стилі, потім якісь додаткові. І тут ми можемо побачити міксин email non-inline. Ще якісь міксини, які у Magento UI Library є. І тут ми можемо побачити, що, власне, цей міксин використовується для якихось стилів, які ми, власне, інлайново не можемо прописати. Тобто hover, visit та інші, навіть якщо вони підтримувалися email-клієнтом, то інлайново нам їх ніяк не додати. То, власне, для парсеру ми і будемо використовувати цей міксин. Тож, як це робиться? Ми беремо просто email-extend і, наприклад, email-variables. Додаємо їх до нашої теми Web CSS Source. І можемо створити, наприклад, якусь кастомну зміну, email, і color, хай буде tomato. Це прибираємо. І йдемо до email-extend. Тут у нас підключений email-fonts, але до фонтів, як я сказав, ми ще повернемось. І далі ми можемо писати наші стилі. І, наприклад, хай буде параграф, color. І тут використаємо нашу зміну email p-color. Можемо одразу спробувати натиснути прев'ю, але бачимо, що в принципі нічого не змінюється. То нам потрібно почистити статику. І ми виконуємо ось таку команду bin-cli rem-rf pub static frontend та var view preprocessed. Навіть якщо ми оновимо сторінку
то тут могло нічого не змінитися, і для цього ми прев'ю закриваємо і знову натискаємо прев'ю, щоб згенерувався новий кей. Але як бачимо, наші стилі застосувалися. І якщо ми у інспекторі подивимось, то по-перше, цей колір розпарсився у hex значення. По-друге, підставився автоматично інлайново до усіх тегів P. Що погодьтеся, дуже зручно, ніж ми б інлайново самі додавали до кожного тегу у кожному шаблоні. Це було б зовсім незручно. Але як ви могли побачити, на кожну зміну у стилях доводиться чистити повністю статику. Це не дуже зручно, і для схожої задачі ми вже налаштовували грант ось у цьому відео. Але навіть якщо ми зараз запустимо грант, який нам, власне, все скомпілює, то якщо ми щось тут змінимо, то Watcher нічого не відстежує. Тож для цього нам треба піти у Dev, Tools, Grant, Configs, Local Sims. І тут, де файли, нам потрібно додати ще наші два файли, це email та email inline. Тож давайте це зробимо. Власне, звідки я це беру, ви можете відкрити Sim.js. І тут, наприклад, для blank теми оце вже прописано. Тобто можете просто скопіювати собі. Далі просто перезапускаємо грант. Бачимо, що тепер в нас компілюються ще ці два файли. І давайте спробуємо щось змінити, наприклад, тут. То тепер бачимо, що Watcher в нас запрацював. Але є проблема, що навіть коли Watcher запущений і ви тут щось змінюєте у ваших стилях, то навіть якщо ви увімкнете Live Reload, тут нічого змінюватись не буде. І вам доведеться цю сторінку кожного разу оновлювати. Тобто ось ми бачимо Live Reload увімкнути, тільки що стилі оновилися, але оновлюємо сторінки. І тільки після цього щось змінюється. Це пов'язано з тим, що грант не налаштований на те, щоб динамічно якось підставляти ці інлайн стилі, які парсяться додатковим PHP-парсером. І відповідно, щоб PHP на бекенд-сайді запрацював, вам потрібно зробити запит на цей бекенд, тобто оновити сторінку. І тому особливого сенсу налаштовувати грант немає. Що ж, і наостанок хочу приділити трохи часу саме верстки email темплейтів, тобто які складнощі вас можуть очікувати. І перше, куди я раджу подивитися, це Can I Use Email. І це вам допоможе відстежувати, що вам можна використовувати в email темплейтах для певних поштових клієнтів, а що ні. І тут, наприклад, якщо ми погортаємо, ми бачимо, що, наприклад, PhoneFace не можна використовувати у певних важливих поштових клієнтів, наприклад, Gmail, Webmail. І це дійсно проблема. І далі ми бачимо, що медіазапити також не усюди працюють. Банально, навіть як ви бачите, font-size не усюди може працювати, хоча це нативна властивість. То ще раз наголошую про те, що верстка імейлів, таблична верстка, вона дуже обмежена. І кожний поштовий клієнт має безліч своїх нюансів. То чим менше чогось складного ви будете використовувати, тим краще буде виглядати ваш лист, ваш темплейт у всіх поштових клієнтах. І варто цей момент завжди погоджувати з дизайнерами, клієнтами та вашими менеджерами. Наприклад, не можна використовувати флекси, не можна використовувати гріди, не можна використовувати мерджини та пейдінги, наприклад, для лінки чи спанів. Наприклад, ще коли роблять табличну верстку, там table, tr, td, і всередині хочуть зробити ще декілька відступів і використовують діви і в них педінги. Це також може не спрацьовувати. То вам у цій td-шці потрібно зробити ще одну табличку, тобто table, tr, td, і потім щось написати. Також відступи між елементами можна формувати td-шкою з властивістю від, тобто одна додаткова td-шка, замість педінгів у інших двох між ними. Текст не працює абсолютом, якщо вам потрібно зображення AMG, а зверху якийсь текст, це також не буде працювати. І шрифти, до яких я хотів повернутися саме в цій таблиці, ми вже можемо здогадатися, що FontFace нормально не працює. І я дуже сильно раджу вам з дизайнером погоджувати те, що буде використовуватися обмежена кількість шрифтів.
Зазвичай це загалом тільки один, але важливо, що цей один буде з дуже маленького списку тих шрифтів, які дозволені. А їх дуже-дуже мало. Це Arial, Helvetica, Verdana, Georgia, Times New Roman та Tahoma. Бо є ще, наприклад, інша табличка від сервісу тестування листів, яка точно може збирати багато статистики, і вони знають, що де підтримується, а що ні. І тут ми бачимо перелік імейл-клієнтів, які точно підтримують та не підтримують веб-фонд. Тобто кастомні якісь шрифти, окрім тих, які я перерахував. Але загалом, якщо у вас є дуже-дуже сильне бажання спробувати використати ці шрифти, то насправді вони автоматично підтягуються з Typography Less, якщо ви використовуєте ці шрифти для вашої теми. І, наприклад, у Blank темі, в Source, Typography Less підключається OpenSans. І, власне, цей файлик імпортиться у Email Fonts Less. А Email Fonts Less, в свою чергу, компілюється потім в Email Fonts CSS, і в Email Extend ми вже бачили підключення цього файлу, який за потреби ви можете видалити. Але те, що певні поштові клієнти не підтримують кастомні фонти, не просто створюють проблеми того, що цей шрифт не буде відображений правильно, а буде якийсь стандартний замість нього, наприклад, той самий Times New Roman або Arial, а те, що певні поштові клієнти можуть навіть не відобразити повністю текст з вашого листу, а це вже реальна проблема. Те, що я казав, що, наприклад, на зображеннях не можна щось абсолютом робити поверх зображення, я бачив, як обходили тим, що просто генерували картинку вже з текстом і вставляли. Так можна робити, бо є певні нюанси з тим, і вони доволі очевидні, що скрінрідери не будуть бачити цей текст, а це також проблема. Передостанній момент. Ще є темплейти хедеру та футеру, вони знаходяться у модулі email. Ось тут. І щоб їх змінити, можемо здублювати їх собі в тему, Magenta Email, створюємо директорію email, вставляємо їх туди. Ми перекинули хедер і футер сюди до Magenta Email в директорії email. Тепер нам потрібно створити новий темплейт. І тут ми бачимо, наприклад, футер та хедер з нашої теми. Підтягуємо, наприклад, хедер, зберігаємо. Але і це ще не все. Ми створили темплейт і його потрібно застосувати. То ми йдемо до Content, Design Configuration, Edit. І в самому низу, де ми змінювали логотип для Transactional Emails, нам потрібно обрати Header Template і наш кастомний хедер. Те саме, відповідно, потрібно зробити для футеру. Але в цілому, з того, що я показав, тестувати це дуже складно. Особливо з усіма нюансами табличної верстки та підтримки цієї верстки у різних поштових клієнтах. Ваша компанія, де ви працюєте, чи клієнт, на якого ви працюєте, повинні бути зацікавлені в тому, щоб нормально відтестувати усе це. І, відповідно, сервіси для цього існують. І один з тих сервісів, статтю, з якого я показував, і на нього навіть є посилання у офіційній документації Magenta, але їх саппорт був не зацікавлений в тому, щоб їх безкоштовно десь попіарили на Ютубі, бо я просто попросив довший тріал період, щоб встигнути підготувати відео і більше матеріалу показати в цьому відео щодо тестування на їх сервісі. А стандартної тріалки на 7 днів було просто недостатньо, щоб і записати, і підготуватися, тому маємо, що маємо, і не факт, що ви будете користуватися саме цим сервісом. Але, звісно, якщо у вас будуть якісь питання, я буду радий вам допомогти, тож звертайтеся до телеграм-чату. За можливості я завжди відповідаю на усі питання, допомагаю вам та даю зі свого боку зворотній зв'язок. Думаю, це буде несподівано для всіх, але наступне відео буде останнім в межах цього курсу. Але, звісно, не останнім на каналі, бо це тільки початок. Більше деталей я залишу у наступному відео та в моєму телеграм-каналі. Не забувайте підписатися, щоб не пропустити нічого важливого. А у телеграм-групі можна задати питання, які вас турбують, і я буду радий на них відповісти. Буду щиро вдячний, якщо ви вирішите підтримати мене донатами. Це можна зробити за допомогою сервісів BuyMeACoffee та Monobank. У кінці курсу, який вже не за горами, 50% буде передано на підтримку наших воїнів.
Знайти мене можна у інших мережах, наприклад, LinkedIn та GitHub, а на додачу залишу посилання на мій сайт портфоліо, де ви можете ознайомитись з проєктами, у яких я приймав участь, але, на жаль, там не усі через NDA. Щоб не пропустити виходу нових відео, підписуйтесь на канал, тискайте дзвіночок, ставте вподобайку та залишайте коментарі. Побачимось згодом. Па-па!